Доброго дня. Дивіться, вирвала свій останній пак чой, помила. А тут в мене уже вимочений, але треба ще трошки цю пленочку поздирати. Козлик. О, дивіться, легені, сердечко, печіночка. Йому 2,5 місяці. Якби я не бачила, чим він годований, я б його не купляла. Гляньте, бачите? От, ну, трошки цю пленочку зніму. Зараз ножичком акуратненько зніму. От, порубаю. Оставлю зараз собі частину і зварю шурпу. Ну, дуже хороший козлик, слухайте. Бачите, яке м'ясне. Таке м'ясненьке. Кажу, що якби я не бачила, чим її його годують, як за ним дивляться, я б ніколи в житті не купила би. От. Відгодовувався дуже акуратно, жив акуратно, все акуратно. У них ще є 4 козлика, але одного я ще заказала на кінець серпня, щоб був великий. От. І отаке. Зараз буду готувати щось з нього і зроблю щось смачненьке з пак чоя. От, приготовлю, поскладаю пакетики. У мене є такі пакети, зараз покажу. Як я вам 100 разів показувала. Отакі для заморозки. О, бачите? У них морозилкою не набирається. В морозилці через ці пакети не набирається ніякий запах. Бачите, як хвоста обрізали? Обрізали конкретно. Зараз я кажу, цю пленочку зніму. От. Тому що ніхто не буде робити отак уже, так, аж так, щоб було і так хорошо. І буду варити шурпу. Вкусняшку таку. От, дуже дякую, Валя. Це від Валі, це від нутрієводів. Валя, Валентина і Віталій Ящуки. У них там що хочеш є. Молоді, вони тільки 3 роки як побралися. Ну, вроді би в них зараз 11 кіз, нутрії, кури, гуси. Що вона ще казала? Коротше, всяка всячина в них є. Молодьож така, знаєте. Оце понімаю, є на кого вчитися, приклад з кого брати. Ай, зараз буду варити вкусненьке. Отаке хотіла показати і подякувати Валі і Віталію за таку смакоту. Запаху немає. Це м'ясо кізочки дуже корисне. Воно дуже добре, я говорила з лікарем, воно дуже добре для бронхів, легені, хто хворіє. Колись, я пам'ятаю, колись давно, років 20, якщо ото продавали шапочки в'язані, і до нас багато було дагестанців понаїжджало. Я теж працювала там на базарі, от, в кіоску, кооперативи тоді ще були, кооператив був. От, то підходили і питали, чи я не знаю, де взяти козу. От, що це, ну, дуже корисне м'ясо. Я люблю все. І нутрії, і кури, і, бачите, козочку купила, ще одну заказала. От, кому треба, заказуйте, в них є. Вона ще до цих пір їх молоком поїть, тому що в неї дійних козочок багато є. І от таке. Вимочилося, помінявся колір, знаєте, як з води. Але нічого. Зараз я приступлю до роботи. Отаке. Хвалюся і дякую. Ну, не хвалюся. Це шутка, хвалюся. Чого я хвалюся? Ну, що купила, і зараз буду готувати. Оцим можу похвалитися, бо це я виростила. Добренько.